trumpet will be on balcony. Оркестр гратиме в трьох різних позиціях. Тромбон буде грати на балконі, струнна група буде на сцені, квартет із флейт будуть грати на іншій стороні балкону. Буде цікаво тим, що трубач буде задавати запитання, а йому будуть відповідати флейти. І це буде весело, тому що він буде знову запитувати. І вони знов змушені будуть відповідати. Останнє запитання труби буде без відповіді зі сторони квартету флейт. Answer.